Вражаючий простір для дозвілля з'явився у Хмельницькому. У День Святого Миколая в обласному центрі презентували розважальний комплекс «Хелікс-Ленд», котрий знаходиться у приміщенні аквапарку «Сьомий океан». Ой, тож той вечір буде ще багато, хлопців буде і великих, і маленьких, і білих, і чорних, і великих, і маленьких, і білих, і чорних. Задумка такого комплексу у мене вже була давно. И, наверное, года два я уже мечтал в нашем городе, в городе Хмельницком, открыть какой-то детский парк аттракционов. И только с нашей компанией «Хеликс» действительно это получилось. Безліч атракціонів, лабіринти, каруселі, ігрові апарати, автодром. Площа розважального центру – 3 тисячі квадратних метрів. Тут може одночасно перебувати близько 500 відвідувачів. А отже, це один з наймасштабніших для Західної України проєктів подібного спрямування. Тут розмістилось більше 50 атракціонів для дітей від року і до 18 і вище. Тут цікаво як маленьким, так і взрослим. Окрім того, на території комплексу є 4 тематичні кімнати для відзначення дитячих свят. У нас в Хмельницькому такого я ще не бачу. У розважальному комплексі «Хелікс-Ленд» діє дисконтна система. Адміністратори допоможуть оформити анкету та карту клієнта. Наші адміністратори, касири видають вам карту клієнта, на яку кладуть ту суму коштів, яку ви забажаєте. Також існують бонусні програми. Відпочинок у «Хелікс-Ленд» обіцяє бути не лише цікавим, а й смачним. Поруч із ігровою зоною відкрився сімейний ресторан «Туна». Відвідувачі комплексу зможуть скуштувати страви іспанської та італійської кухні на будь-який смак від кращих кухарів України. Сімейний ресторан «Туна», де батьки можуть накормити своїх дітей дійсно якісними блюдами, і, заметьте, не дорогими. Поки діти відпочивають в ігровій зоні, батьки можуть дуже добре, комфортно відпочити в ресторані. А поверхом нижче вже незабаром запрацює елітний банний комплекс «Хелікс-баня». До послуг відвідувачів – різноманітні процедури. Римська, фінська сауни, турецький хамам, римська баня, соляна кімната, інфрачервона кімната, бочка. Тобто ми зібрали максимально все в одному місці для того, щоб для вас комфортний відпочинок. На презентацію завітали не лише хмельничани та представники інших міст України, а й гості з Польщі та Казахстану, які також інвестували кошти у цей масштабний проект. Я перший раз на Україні. Люди такі відкриті, добрі, замечательні. Загалом компанія «Хелікс Груп» у 2015 році інвестувала у дитячі комплекси України більше 5 мільйонів доларів. Найближчим часом планується відкриття подібних закладів у Харкові, Одесі та Києві.